Тиждень права продовжується. З цієї нагоди у Чернівецькій обласній державній адміністрації студенти зустрілись з юристами та чиновниками, щоб перейняти досвід та поспілкуватись з досвідченими колегами. Участь у заході взяли студенти, представники суду міста, прокуратури, поліції та чиновники. Основна мета зустрічі – це обговорення проблем прав людини та створення діалогу між молодими чернівчанами з представниками влади та юриспруденції для підвищення правової обізнаності громадян. Відкритий діалог, де будуть представники різних напрямків доповідати про права людини, і відповідно буде відкритий діалог, де студенти можуть задавати запитання, які їх цікавлять, актуальні запитання, що стосується навчання. Основні питання, які обговорювалися, це обмеження прав людей, створення суду присяжних та новий закон про посилення відповідальності за несплату аліментів, які готуються до другого читання. Згідно із законопроектом, людина, яка ухиляється від сплати аліментів, може бути позбавлена права виїзду за межі України, права керувати автомобільним транспортом та може бути притягнутим до суспільно-корисних робіт. Важливо розуміти те, що ці заходи примусові заходи будуть стосуватися лише злісних покупників аліментів, які мають відповідності за програмовську сплаті аліментів більше 6 місяців. І також важливо розуміти, що ці заходи використовуються виключно державою в особі державних виконавців при виконанні судових рішень. Ми і Міністерство юстиції не можемо стояти осторонь і терпіти будь-яке насильство над жінками, дітьми, і в тому числі економічне. Віталій Марчак, заступник голови Чернівецького апеляційного суду, виступив із доповіддю на тему створення в Україні суду присяжних. Адже, на його думку, це зможе надати судовому процесу більшої прозорості та справедливості. Я вважаю, що це інституція є одною з найважливіших і основних в процесі захисту прав людини, тому що участь народу безпосередньо в правосудді, вона наблизить до європейських стандартів, вона наблизить розуміння суспільства до рішення суду. На мій погляд, суспільство більше буде довіряти суду, правосуддю, коли буде здійснювати конкретно участь народу. Одна з найбільших проблем громадськості полягає в тому, що люди недостатньо обізнані у власних правах та обов'язках, говорить студент Максим Терновецький. В нашому суспільстві всі люди мають мати права і всі люди є рівними. Але при цьому треба знати, що якщо ти маєш права, то відповідно ти маєш обов'язки перед іншими людьми. Ти маєш виконувати їх, а не думати лише про себе. Тобто треба не забувати, що поряд з правами йдуть і обов'язки. Треба їх виконувати. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».